Треба було просто не чіпати. Ну, вона не встигла прогрітися. Наприклад, ось там показує хотспот 58 градусів чи щось в тому районі. Ну, так як я на тому відео показував, що якщо її прогріти, то там буде градусів 80. От максимальне значення 75, да. Ну, в принципі, нормально, да. Я думав, що воно не покаже. Що тут так не можна дивитися.